Тим часом на Волині спеціалістка військкомату заробляла на призовниках. Жінка видавала чоловікам тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та обіцяла відмазати від мобілізації. Свої послуги головна спеціалістка одного з районних територіальних центрів комплектування та соцпідтримки оцінювала в $600. Під час отримання цієї суми її якраз зловили правоохоронці. Хабарницю відсторонили від посади на 2 місяці і посадили під домашній арешт. Загалом їй загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.